Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. На сході Польщі вводять навігаційне попередження для пілотів у зв'язку з можливими незапланованими військовими діями щодо забезпечення нацбезпеки. Територія на якій діє попередження з 5 лютого до 5 травня, межує з Росією та Білорусю. Президент Польщі Анджей Дуда не виключає, що може розмістити своїх військових в Україні, якщо буде ухвалено рішення про переговори та проведення миротворчої операції це він заявив в інтерв'ю Білд, Велт і Політіко за словами Дуди, можливість відправлення польських військових до України залежатиме від домовленостей. Якщо Україна вирішить провести мирні переговори з Росією її ухвалить рішення про миротворчу операцію, у якій західні солдати, наприклад, стежитимуть за дотриманням режиму припинення вогню, Польща візьме участь, сказав він. Також президент Польщі каже, що як член НАТО підтримає та виконує таке рішення, якщо його ухвалить альянс на початку повномасштабного вторгнення Росії у березні дві 2022 року віце-прем'єр-міністр Польщі та голова керівної партії країни Право та Справедливість Ярослав Качинський під час візиту до Києва закликав відправити в Україну миротворчу місію НАТО. Президент країни Анджей Дуда на саміті НАТО в Брюсселі 24 березня також запропонував варіант миротворчої місії Альянсу в Україні. Проте країни НАТО не підтримали цієї пропозиції. Президент Володимир Зеленський також скептично поставився до неї за словами Зеленського. Під час зустрічі з польськими колегами він пояснив, що. Україні не потрібне заморожений конфлікт. Однак вони продовжили риторику щодо введення миротворчої місії. На щастя, чи на жаль, це поки що наша країна, а я президент. Тому, поки ми вирішуватимемо, чи будуть тут ті чи інші сили, сказав він. Водночас, Зеленський нагадав, що на початку російського вторгнення, коли були ризики пов'язані з українськими АЕС та іншими підприємствами, що мають стратегічне значення, Україна пропонувала в тому чи іншому вигляді запросити туди миротворчі сили, але не дочекалося цього. За інформацією журналістів, за Речному керівництві буде заплановано способи одночасної участі НАТО в конфлікті високої інтенсивності за статтею 5, де союзникам доведеться захищати один одного, і поза його зоною. Міністри оборони країн НАТО на зустрічі в Брюсселі 14 лютого мають намір підписати нове політичне керівництво, в якому будуть викладені інвестиційні вимоги до союзників для підготовки до потенційних військових конфліктів у майбутньому. Новий документ не виключає втручання альянсу в конфлікти, що виходять за межі, передбачені п'ятою статтею. Дею положення блоку про взаємну оборону про це повідомляє видання Bloomberg. За інформацією журналістів, за секреченому керівництві будуть заплановані способи одночасної участі НАТО у конфлікті високої інтенсивності за статтею 5, де союзникам доведеться захищати один одного і поза його зоною. Союзникам НАТО буде запропоновано принести вкладення коштів у потенціал, необхідний для колективної оборони, наприклад, на ваші озброєння, а також на повітряну та протиракетну оборону. У виданні пишуть, що вже цього літа держави альянсу Жу, домовитися про те, щоб витрачати на оборону щонайменше 2% ВВП. Однак, зараз не всі країни готові до цього. Багато держав, включаючи Італію, Німеччину, Люксембург, досі намагаються утримати старі правила, в яких передбачено перехід до орієнтиру в 2%. У той час як союзники загалом згодні з тим, що їм потрібно витрачати більше, одне з основних невирішених питань полягатиме в тому, як швидко вони мають це зробити. В той же час польська армія з кожним днем стає все сильніше і підводить свої війська до білоруського українського. Кордону. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.